Трагічний випадок на Дніпропетровщині. Під час уроку хореографії померла 9-річна дівчинка. За словами вихователів, на здоров'я дитина не скаржилася. Танцями займалася вже давно. Подробиці дізнавалася Олена Мендалюк. Трагедія сталася ось у цьому класі хореографії в суботу. Сьогодні тут порожньо. У центрі позашкільної освіти на 9 днів призупинили навчання. Тут вже була карета скорої допомоги, була патрульна поліція, машина оперативників. І, собственно, я прийшла в той момент, коли вже виносили тіло дитини. Общалась потім в соцсетях з батьками дітей, які вводять дітей в цей же кружок. Вони всі в шокі. Ніхто не розуміє, як це відбувалося, не змогли спасти дитину. Директор центру розповідає, заняття з хореографії розпочалися, як завжди, опівдні. Після розминки одній з дівчаток стало зле. Дитина знепритомніла. До неї підбігла керівник гуртка, почала їй робити штучне дихання, масаж серця. Швидка констатувала біологічну смерть. Попередньо нам сказали діагноз рефлюкс, але це попередній діагноз, якби. Кінцевого діагнозу ми не знаємо. Ліана – четвертокласниця. Завтра їй мала би виповнитися 10 років. У школі, де навчалася дівчинка – траур. Однокласники з батьками збираються на похорони. Директор каже, Ліана була доволі активною і товариською дитиною. Дівчинка не хворіла. Дівчинка була життєрадісна. Завжди була в колективі. І у школі, і в центрі позашкільної освіти кажуть, дитина ніколи не скаржилася на здоров'я. Що стало причиною смерті, вивчають правоохоронці. Чекаємо на висновок експертизи. Після експертизи може буде встановлена причина смерті дитини. Сьогодні ввечері стали відомі результати експертиз. Смерть настала в результаті хвороби, проти якої слідчі не розголошують. У центрі позашкільної освіти розпочали своє розслідування. Хореографа від роботи не відсторонили. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область.